что ты хочешь? Стоп, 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 точнее. Мені мільйон звіта, чи є той, хто гадо пактення тимі артист натураль, як та чіка перзоти, чіка вонтон, пер піктура по інструмента. Ян тимі артист, чи ти тон, чи штипки шкарлата, і штипки. Тимі вета і штипки, це то іще чудетін фест, то іще чіскою чудетін фест, пер тимі артист. Далі, ми тропо, ти не трюк до тафт, чи ж ти вітер, ж ти кон, ж ти п'ясин, паснілої лід'я, паснілої тимі, паснілої псіні, ці піонері лупку коди вид, ці клас п'яти тисяч, а я абсурд, коко нітер, ти мій артист, ну ти ми ти нас прокулат, бо як то ти мій артист, чека блокови, це дуйся тісвітитим фест, ікташ ти, рамай, рамай!